Зроблено ще один крок до будівництва міжнародного аеропорту Дніпро. Обласна державна адміністрація підписала угоду про оренду землі під будівництво нового терміналу аеропорту. Мова йде про територію понад 7 гектарів. Нею розпоряджатиметься компанія, представник інвестора, якою є українська промислова фінансова група DCH. За умовами договору землю можна використовувати тільки для будівництва об'єкта транспортної інфраструктури. Цей договір буде діяти 49 років, і там прописані умови по роботі інвестора і його зобов'язання. Для нас це дуже важливий крок, тому що це, власне, є головним документом між Дніпропетровською облдержадміністрацією і інвестором. Ми з цим документом рухаємося до початку будівництва.